На Рівненщині продовжено місячник із добровільної здачі зброї. Триватиме він до 31 березня. Нагадаємо, триває він в області з 4 числа цього місяця. Мешканці Рівненщини вже здали 89 одиниць вогнепальної та холодної зброї, а ще 45 спеціальних засобів. Я звертаюся до всіх жителів нашої області, щоб уникнути кримінальної відповідальності, негайно звернутися до управління громадської безпеки та здати зброю, яка є у вас у користуванні і вона законно не зареєстрована. Якщо ви її здасте, то ви уникнете кримінальної відповідальності.